Параграф 9. Скандинавія. Нормани, вікінги, варяги. Скандинавський півострів завдовжки у 2000 кілометрів є найбільшим у Європі. За часів середньовіччя більшу частину його поверхні вкривали гори та ліси. Земель, придатних до землеробства, тут було мало. Велику роль у житті місцевої людності відігравали мореплавство і рибальство. Жителі півострова добре знали морські шляхи і не боялися далеких мандрівок. Скандинавію здавна заселяли північні германські племена. Наприкінці VIII століття германські племена, які жили на півночі Європи, на Ютландському Скандинавському півостровах і деяких островах Балтійського моря, рушили на завоювання нових земель. У Західній Європі їх називали норманами. Звичною молитвою тоді було прохання до Бога врятувати від люті норманів, коли зненацька біля берегів з'являлися їхні довгі безпалубні кораблі дракари. У самій Скандинавії тих, хто не хотів працювати вдома і віддавав переваги життю, сповненому небезпеки пригод, називали вікінгами. Походження цього слова остаточно не з'ясовано. Вікінги плавали не лише на захід, а й на схід. Балтійське море, медалі західною двіною. Вони діставалися земель, де жили східні слов'яни, які називали чужинці варягами. Тут вони торгували з місцевим населенням, засновуючи свої факторії, торгові поселення, або рухалися шляхом із варягів у греки, далі до Константинополя. Варязькі загони наймалися до візантійських імператорів, які високо цінували хоробрість і військову майстерність норманів. Тут їх називали варангами, найманцями. Ймовірно, від цього і походить назва варяги. Про роль варягів у подіях, які відбувалися в і України, ви дізналися з курсу історії України. Наприкінці Восьмого століття населення Скандинавії налічувало близько двох мільйонів осіб. Від початку ХІХ століття кількість населення півострова почала досить швидко зростати. Це призводило до нестачі засобів до існування і спонукало норманів нападати на сусідні землі та намагатися оселитися там. Походи вікінгів були останньою хвилею великого переселення народів. Перша його хвиля в V-VI століттях зруйнувала Західну Римську імперію, та призвела до появи в Європі варварських королівств. Друга хвиля у 9 11 столітті докотилася до нової середньовічної Європи. Вікінги не змогли зруйнувати існуючі тут правила суспільного життя та були змушені пристосовуватися до змін, запозичуючи місцеві традиції та феодальні порядки. Епоха вікінгів. До кінця восьмого століття середньовічні європейці нічого не знали про норманів, предків сучасних норвежців, шведів, данців та ісландців. У 793 році загін норманів уперше напав на монастир північно-східного узбережжя Англії, пограбував, захопив у полон ченців і спалив його. Так розпочався період походів норманів, що тривав майже 300 років до першої половини XI століття, та увійшов в історію середньовічної Європи як епоха вікінгів або епоха норманів. Відтоді поселення приморських земель Англії, Франції Німеччини зазнавали постійних нападів. Хоробрі та безжальні нормани вбивали, грабували, спалювали будинки. Після походу нормани поверталися з награбованим до Скандинавії, проте із часом вони почали захоплювати і підкоряти своїй владі величезні території в різних частинах Європи і оселятися на них. Від норманів найбільше постраждали Британські острови, оскільки вони розташовувалися дуже близько від батьківщини завойовників. У 842 році нормани пограбували та спалили Лондон. Згодом вони розселилися на північно-східному узбережжі Англії. Землі, що опинилися під владою норманів, які були вихідцями з Данії, називали областю данського права або Денло. Закріпившись у цій частині Англії, вони почали просуватися далі. Становище англосаксонських королівств на острові стало загрозливим. Боротьбу проти загарбників очолило королівство Уесекс. Король Альфред Великий, завдяки реформам, зміг залучити на боротьбу всі сили, проте вигнати норманів з Англії йому так і не вдалося. Після смерті короля Альфреда Великого боротьба проти норманів розгорнулася з новою силою. Наприкінці X століття до єдиного англійського королівства було приєднано землі Денло. Однак у 1013 році армія данського короля висадилася на узбережжі і швидко захопила всю Англію. Так, острів опинився у складі величезної північної держави данського короля Канута Могутнього, до якої входили Данія, Норвегія, Швеція та Шотландія. Після смерті Канута його держава розпалася, і в Англії відновилася влада англосаксів, але знову на нетривалий час. У 911 році західнофранський король Карл Простак вирішив домовитися з норманами і використати. Іх із власною метою він надав у користування одному з нормандських ватажків ролону пішоходу. Він був настільки кремезним, що жоден кінь його не витримував. Місто Руан із його околицями більша частина сучасної Нормандії. За це ролон присягнув на вірність королю та пообіцяв захищати його землі від нападів норманів. Вастальне володіння Франції, нове герцогство Нормандія було фактично незалежним як від слабких західнофранських королів, так і від нормандських військових вождів. За слабких нащадків Карла Великого нормани постійно вторгалися в західнофранкські володіння або у Францію. Нормани тричі спустошували Париж у 845, 857 і 865 роках. У 885, 886 роках вони протягом 10 місяців тримали його в облозі, але цього разу захопити місто їм не вдалося. Оселившись на території Франції, нормани прийняли християнство, засвоїли французьку мову та зробили свої володіння найсильнішим герцогством на півночі країни. Нормани також відвоювали в Арабів острів Сицилія, витіснили з півдня Апенінського півострова візантійців і утворили там Неаполітанське королівство або королівство обох Сицилій. Півден Італії вважався другою Сицилією. Крім завойовницьких походів, нормани здійснили багато географічних відкриттів. У 70-х роках дев'ятого століття нормани з Норвегії відкрили і почали заселяти Ісландію. Землю Криги та Гренландію зелену землю. Мореплавець Лейв щасливий та його супутники близько тисячного року досягли островів, розташованих поблизу узбережжя Північної Америки. Якщо норвежці та данці здійснювали свої походи переважно на захід, то шведські вікінги на схід. У восьмому столітті вони почали проникати на землі угро, фінських, балтських і слов'янських племен. Ці походи мали переважно мирний характер. Вікінги намагалися взяти під контроль торговельні шляхи, що пролягали від Балтійського до Чорного моря у володіння Візантії та Арабського халіфату. Шлях із варягів у греки став одним із найважливіших у розвитку торгівлі в середні віки. Жінка в скандинавському суспільстві. У скандинавському суспільстві панівну роль відігравали чоловіки. Вони воювали, торгували, займалися полюванням та сільським господарством. Натомість головними заняттями жінки були приготування їжі, догляд за житлом і виховання дітей. Однак жінки мали досить високий для свого часу рівень свободи. Скандинавські жінки в суспільстві епохи вікінгів мали більше права і владу, ніж в інших громадах середньовіччя. Сучасні дослідження довели, що чимало скандинавських жінок частіше, ніж вважалося раніше, подорожували разом із чоловіками. Вони могли мати власність вимагати розлучення та повернення свого приданого. Під час. Походів чоловіка жінка мала повну владу в домашніх справах. Якщо чоловік помирав, дружина брала на себе всі його обов'язки. Жінки виходили заміж у 12-15 років. У цьому питанні вони мали вирішальне право голосу. Виникнення скандинавських держав і їх розвиток у 12-15 століттях. Походи норманів дали поштовх до утворення держав у Скандинавії. У результаті посилилася влада племінних вождів, конунгів. Поступово тут сформувалися три королівства: Данія, Норвегія та Швеція. Найшвидше державотворчий процес відбувався в Данії із 8 століття. Природні умови сприяли зміцненню влади знаті і вождів. З'явилася велика земельна власність і залежні верстви суспільства. У другій половині ХХ століття Гаральд Синьозубий близько 940 986 років остаточно об'єднав Даню під своєю владою. Наприкінці IX століття конунгу Гаральду Прекрасноволосому вдалося підкорити своїй владі більшість племен Норвегії та стати її першим королем. Остаточне об'єднання країни відбулося лише на початку 11 століття. Проте королівська влада виявилася нетривалою, і Норвегія тимчасово увійшла до складу володінь данського короля Канута Могутнього. Однак, після смерті сина останнього норвезького короля корону отримав Гаральд Суворий. У Швеції об'єднання країни відбулося під час правління Олафа Скотконунга, але влада короля залишалася слабкою. Щоб зміцнити свою владу, усі скандинавські правителі прагнули підтримки християнської церкви. Проте утвердження християнства в Скандинавії тривало досить довго. Після бурхливих подій, пов'язаних з епохою вікінгів кінця 8-го першої половини 11-го століття, країни Скандинавії перебували дещо осторонь від інших у середньовічній Європі. Події в Данії, Швеції та Норвегії у 12-15 століттях майже не впливали на життя інших європейських країн і навпаки. Найбільш розвиненою серед скандинавських країн була Данія. Тут протягом 12-13 століть сформувалися феодальні відносини, і завершився процес християнізації населення У середині. Чорнадцятого століття розпочався процес швидкого піднесення Данії. Значну роль у ньому відіграв Вальдемар IV Атердах. Проте його плани порушила поразка у війні проти Ганзи, могутнього торговельного об'єднання північно-німецьких міст, що не бажало втрачати контроль над Балтійським морем. Донька і наступниця короля Маргарита Маргрете продовжила політику батька, спрямовану на об'єднання Скандинавії під своєю владою. Цьому сприяло посилення натиску Ганзи і північно-німецьких князів на країни Скандинавії, як дружина норвезького короля гакона VI Маргарита в 1375 році домоглася обрання на данський престол свого сина Олафа, який після смерті. Гакона у 1380 році успадкував і Норвезький престол. Таким чином, Данія та Норвегія об'єдналися особистою унією. Після смерті Олафа в 1387 році Маргарита стала королевою Данії та Норвегії. У 1397 році, скориставшись міжособицею Швеції, вона спромоглася долучити до Союзу Данії та Норвегії ще й Швецію. Формально королем Данії, Норвегії та Швеції було проголошено онука Маргарити Еріка II Померанського, але фактично управління зберігалося в її руках аж до 1412 року. У 1397 році у шведському місті Кальмар. Данія, Норвегія та Швеція уклали кальмарську унію. За її умовами, на всі три країни поширювалася влада одного короля, але в кожній державі зберігалися свої закони і органи влади. Проте союз трьох скандинавських держав був за висловом сучасних істориків складеним, але не з'єднаним. Він не був союзом рівних держав. У ньому головувала сильніша за інших данія. Поступово, через послаблення зовнішньої загрози необхідність у ньому зменшилася. Із з кінця 15 століття Швеція та Норвегія розпочали активну боротьбу за скасування унії та власну незалежність.